Так, поки що у нас все одно мало онлайн-учасників. Можемо ще, можливо, декілька хвилин чекати, коли доєднається. Так, я думаю, що поки всі приєднаються, і якщо у нас було тип, тим паче дійсно зараз 7 година, і можливо, ще всі повертаються з роботи. Так, ось Дмитро з'явився на зв'язку. Так. Зачекаємо ще трошки. Так, Вікторія, а так ви мене бачите? Так, зараз бачу. Ага, тому що я вийшов і видно. Окей. Зараз не бачимо. Зараз бачу. Але чуєте, так? Чути. Все добре. До нас приєдналося ще один учасник. Поки всі приєднуються, я думаю, що ми в будь-якому разі будемо чекати трошечки, хвилин 5. Дмитро вже виправив, Нікіфоров вже зафіксував себе. Доброго дня всіх, хто вже тут. Юзер 1, 2, 3, 4. І юзер Дмитро Нікіфоров. Так, є. Зараз трошки зачекаємо і почнемо. Я думаю, що у нас сьогодні не буде затяжного монологу і спіча. Ми сьогодні коротко пройдемося по питанням, які зараз у нас актуальні по всім, хто звертається з Білорусі, починаючи від біженців, закінчуючи просто бізнесменів, які хочуть змінити реєстрацію або відкрити бізнес. І зараз ми коротко пройдемося по останній новизні, яка є в кабінеті міністрів, і безумовно трошки пройдемося по нашим питанням комітету. Більше того, що сьогодні досить цікавий день, адже дуже активізувався кордон, зокрема в Чернігові, де дуже багато громадян Республіки Білорусь почали заїжджати на території Чернігівської області. І, безумовно, територіально це одна з найближчих, одне з найближчих пунктів пересування. Однак це в основному представники бізнесу, торгових імпортних компаній вже почали відкривати свої, реєструвати свої товариства, юридичні особи реєструвати, і безумовно вже є якась тенденція. Але знову ж таки, ми будемо зараз систематизувати ці звернення, тому що дані міграційної служби є одні, дані, безумовно, дії як одного з нових новаторських рішень уряду, Дія Сіті, зокрема, з точки зору представників IT-галузі. Це взагалі абсолютно інший погляд на бачення не тільки міграційного права, а взагалі на пришвидшення послуг і ускорення надання цих послуг. Давайте ще декілька хвилин. І в 19.08, 19.10 розпочнемо.
Єдине, що для тих учасників, які є, скажу, що по суті міграційний комітет, комітет з міграційного права наш звернувся був до Міністерства освіти. Ті, хто був минулого разу на нашому включенні по Zoom, також була кричуща проблема з точки зору надання інформації Міністерством освіти для і роз'яснень міграційної служби, яка чомусь не зверталась до Міносвіти, а силалась на нього щодо вирішення питань знань і володіння українською мовою, а точніше видачі компетентними установами, які атестовані Міносвітою, сертифікатів про знання і володіння українською мовою. Оскільки, по суті, відкриття і реєстрація документів Офісом Президента, відповідним департаментом, який отримує документи з міграційної служби щодо отримання громадянства, призупинено, оскільки дуже багато непорозумінь, оскільки немає даних сертифікатів в матеріалах справ, і ці матеріали не є підставою, щоб отримати громадянство. Або, як мінімум, податись на це громадянство України. І це є зараз основною проблемою не тільки в юридичних компаніях, які безумовно займаються оформленням належним чином документів для міграційної служби, однак і це колізія, тому що відписка міграційної служби про те, що в нас немає зараз можливостей розглянути справи аплікантів на отримання громадянства України у зв'язку з тим, що немає відповідної роз'яснення Міністерства освіти. Ну, я думаю, ми ж, в принципі, розпочали, так, тим паче вже учасник ще один приєднався, то в продовженні даної теми скажу, що зараз досить є важливим систематизація роботи відповідних установ, атестованих при Міністерстві освіти, які видають відповідні сертифікати про володіння українською мовою. І коли наш комітет з міграційного права з минулого разу, коли в нас був літом відповідний Zoom-семінар, ми звернулись до Міносвіти і отримали наступну відповідь. Я думаю, що бажаючі можуть їх отримувати з точки зору для своєї роботи, можливо, в когось є якісь спірні питання в міграційній службі чи в судах, то дане роз'яснення допоможе вам якусь відстояти певну позицію. А позиція Міносвіти наступна, що відповідно до пункту 11, частину 1 статті 44 Закону України про забезпечення функціонування української мови, Національна комісія зі стандартів державної мови, тобто ви зрозуміли, це та відповідна установа, від якої залежить, коли вже встановлять правила видачі сертифікатів про володіння і знання української мови. Встановленим законом порядку на розгляд Кабінету міністрів, проекту порядку проведення іспитів, засвідчити відповідний рівень володіння державною мовою, визначені частини 1 статтею 7 пункту 1, 3, 4, 7, 9, 10, 13 частини 1 статті 9 закону. І згідно, ось вони вказують в листі, з частиною 2 статті 10 закону, рівень володіння державною мовою засвідчується державним сертифікатом, що видається комісією. Нагадаю, що більше року вже ці сертифікати ніхто не видає. Звертаємо увагу, що згідно з абзацом першим, пункту першим прикінцевих перехідних положень закону, друга, третя статті 7 закону набирають чинності через 2 роки з дня набрання чинності цим законом. Тобто з 16 липня 2021 року. Вони ще тут помилку зробили, рік невірний вказав. Таким чином, аж наступний рік, до наступного року, ця комісія повинна розробити відповідні директиви для того, щоб визначити, хто саме буде видавати ці сертифікати, що грубо порушує, безумовно, права тих громадян, які подаються на громадянство. Я вже мовчу про те, що яка відбувається завдана шкода цим громадянам на території України.
І що найбільше прикро, те, що дана комісія спільно з Агентством з питань державної служби і Мінкультом, і Міносвітою, безумовно, Національною школою суддів напрацювала проєкт постанови про затвердження порядку проведення іспитів на рівень володіння державною мовою, який перебуває на завершальній стадії. І от вони вказують, що це завершальна стадія, і буде, в них є дедлайн 16 липня 2021 року. Тому, на жаль, це неприпустимо, і комітет наш, безумовно, прошу всіх підтримати, буде повторно звертатися, щоб зменшити сроки, тому що просто в багатьох юридичних компаніях, до багатьох адвокатах, ряд сімей іноземних, які тут мають право отримати, як мінімум, право подати документи на отримання громадянства, вони просто в вакуумі від нерозуміння ситуації, куди йти і що робити. Тому підпис заступника міністра в даному листі Андрія Вітренка, от я думаю, ми на нього будемо відповідно до нього звертатися і клопотати, щоб якимсь чином це вже пришвидшилося. Переходимо до питання, відповідно до якого сьогоднішня наша тематика. Правовий статус громадян, які приїхали в Україну з Республіки Білорусь з метою або отримання посвідки на постійне проживання з різних причин, але безумовно на підсвідомому рівні ми всі прекрасно розуміємо, що основна причина активізації і зміни юридичної адреси – це безумовно політична ситуація в країні. Що зробила Україна в цьому напрямку? Безумовно, хочу вам навести деяку інформацію, отриману перед даним вебінаром з міграційної служби, і інформація, яка є в Кабінеті міністрів в відповідному профільному міністерстві і Міністерстві цифрових технологій, які зараз займаються активізацією залучення, зокрема, IT-бізнесу на території України. Таким чином було створено відповідний сайт. Я прошу вас всіх ознайомитися, бо це дійсно новизна. belarusukraine.com. Це відповідний сайт, який нам, як юристам, як фахівцям, які спеціалізуються на допомозі відповідної фаховій аудиторії, потрібно зрозуміти покроковий план з детальною інформацією, з юридичними рекомендаціями і, в принципі, готовими рішеннями від бізнесу, який є, що робити для відповідної категорії громадян. Нагадаю, що в минулому році, коли Кабінет міністрів проводив відповідну робочу групу, мета була залучити 5 тисяч, не знаю чому така цифра, 5 тисяч IT-спеціалістів на території України, спростити їм можливість отримання посвідки на постійне проживання, як особливій категорії набувачів. Безумовно, таке формулювання Міністерства Мінцифри для міграційної служби стало дивним. По-перше, чому 5 тисяч? По-друге, чому така прискіплива увага там до IT, наприклад, фахівців, а не до, наприклад, інших галузей, які не менші, які більш там ефективніші з точки зору вже їхньої діяльності на території України. Були версії, що це відповідний проєкт на державній службі, це для залучення в смарт-сіті цих фахівців. Однак зараз, я думаю, це більше загальна інформація, і хто саме ці 5 тисяч осіб, мені невідомо. Однак можу сказати, що безумовно роз'яснення від міграційної служби є, і основні переваги для залучення IT-спеціалістів. Я назвав би це таким маркетинговим більше ходом Мінцифри, ніж міграційної служби для спрощеного режиму. Всім відомо, що безвіз
складає 90 днів протягом для громадян Білорусі протягом резидентського періоду, це 180 днів. Хто відкрив сайт, може подивитися, там вказано, що мінімальне залучення IT-спеціалістів повинно бути на в трудовому контракті на 2-300 доларів середня заробітна платня, відсутність мовного бар'єру, відповідно наявність доступної оренди житла і офіса, а саме так, зокрема, Smart City стимулює IT-спеціалістів перевести свої юридичні адреси в Україну і та й в цілому переїхати на проживання і з метою захисту їхнього бізнесу. Зараз хочу сказати, що на сайті belarusukraine.com досить цікавий є перелік, весь перелік топ-50 компаній, які залучають відповідних фахівців саме з Білорусі. І більше того, вони, крім того, що легально, безумовно, працевлаштовують даних громадян, вони надають повну соціальну підтримку знаходження їх в Україні. Тому цей перелік і взагалі контакти з даними компаніями, ви можете напряму з ними сконтактувати. Це 50 компаній, які себе в даному проєкті візуалізували. Таким чином, якщо є можливість і є бажання вашим клієнтам з IT-галузі спілкуватися з даними компаніями, і вони підшукують відповідних фахівців, то відповідна кооперація вами як юристів з даною компанією, а я знаю, що вже почала співпрацю компанія Megogo, Terasoft, Samsung, DAX і компанія, яка досить активно вже на ринку України, це букмекерська контора Parimatch, оскільки саме вона залучила більше 500 фахівців протягом останніх 5 років з Білорусі, які працюють з різних точок України, обслуговуючи відповідні, скажімо, бізнес-проекти даної компанії. Більше того, відома компанія Циклум, яка є провідним топ-лідером в Києві, де працює більше там тисячі фахівців, зараз є однією з лідерів по набору саме IT-фахівців з Білорусі, відповідно до даних, які оформлює міграційна служба, а саме аналізує ті трудові договори, які до них поступають на подачу документів. Що б хотілося ще зазначити, це безумовно інформація про те, яка ж кількість взагалі, про яку кількість громадян Білорусі ми говоримо для приватних юристів з точки зору клієнтів, для членів комітету, які з державних служб, з відповідних правоохоронних органів, як розуміння, певного об'єму робіт з точки зору міграційного аналізу, оскільки є досить багато добросовісного бізнесу, який заїжджає в Україну, однак через абсолютно некоректно оформлення документів і перебування більше ніж 90 днів, на жаль, зазнають певних збитків фінансових, змушені виїжджати повторно на територію Білорусі або іншу країну з метою отримання візи Д для того, щоб уже після трудового контракту бути працевлаштованим в Україні. А це час, це гроші і це також відповідний упущена вигода в компанії, яка вас запрошує. Тому дуже важливо пояснити тенденцію, що коли юридична особа чи фізична заїжджає як турист на 90 днів в Україну, однак він повинен звернутися не в останній місяць 90 днів перебування, вже на 61-й день. А в перший місяць зверніться відразу до компетентних юристів, а ви, відповідно, відразу подавайте документи в міграційну службу, оскільки, за нашими даними, півтора місяці йде розгляд даної справи.
на перевірку юридичної особи, на встановлення відповідних фактів, на перебування, тому що всі знають, що в основному йде затягується час, і з першого дня після перетину кордону не кожен громадянин Білорусі зразу йде в міграційну службу. Це зрозуміло. Однак стимулювати ваших відповідних клієнтів до того, щоб йти в міграційну службу, подавати документи, безумовно, необхідно. Зокрема, роботодавці. Роботодавці, які вказані в топ-50, це відомі компанії, в них вже це напрацьований механізм, тому вони ще такі, що й вам підкажуть, яким чином пришвидшити ту чи іншу ситуацію. Загалом 41 тисяча білорусів перетнула кордон в серпні місяці в Україні. І, безумовно, дуже відома компанія Wargaming, ви знаєте, це досить такий суттєвий гравець з точки зору динаміки росту і індексу доходів і працевлаштування. Тільки за серпень місяць влаштували 20 співробітників даної компанії з Білорусі. Більше того, усі громадяни Білорусі, члени родин, так само можуть перетинати кордон України без перешкод. Більше того, в такому разі, якщо є якісь певні затримки, і це саме представник IT-галузі, то телефон, який розміщений на сайті Дія при Міністерстві цифрових технологій, які, по суті, лідують і відповідальні за цей проєкт, 24/7 зможе реагувати і відразу зв'язується з прикордонною службою і допомагає в тих чи інших питаннях. Даний телефон 050-516-64-35. І саме він відноситься до міністерства, до Мінцифри. Більше того, IT-спеціалісти, які приїхали в Україну і не мають конкретного запрошення на роботу від української IT-компанії, можуть її знайти в телеграм-каналі, який, знову ж таки, Мінцифра застосувала для з метою пришвидшеного розгляду тих чи інших питань для білорусів. Це канал, я скину його в чат, EasyJob, телеграм-канал, або можете зайти на сайт dou.ua, там можете ознайомитися з усіма вакансіями, які залишають роботодавці, і, по суті, вже є легальний спосіб працевлаштувати потенційного вашого клієнта з IT-сектору. Знову ж таки, нам, як юристам, ми можемо розуміти, це прекрасний проєкт і хороший хід з метою залучення економічної вигоди для України. З іншого боку, скажіть, будь ласка, а що у нас трактується тоді питанням IT-фахівець? Я зі своїм знанням Word і Safari, чи це людина, безумовно, про яку йде мова, які вивчають відповідне програмування і так далі. Для міграційної служби тільки документ з інформацією про те, що це IT-спеціаліст, є підтвердженням того, що це IT-фахівець. Тому як такої перевірки, я бачу, немає. Обходити цю норму теоретично можуть, як я вже навів приклад із собою, із своїм знанням комп'ютера і відповідним програмуванням. Так часто використовували, до речі, спортсмени, які брали навіть професійні футбольні і хокейні клуби України, брали відповідних так званих гравців, писали, що вони спортсмени, а ви знаєте, що оформлення посвідки на постійне проживання за однією з 5 чи 7 видів, які надає міграційна служба, а вона є спрощена по спортивному трудовому контракту. Коли починається сезон, і оформити відповідну посвідку можна досить швидко, протягом там 10-14 днів, зокрема, якщо це спортсмен з країн СНГ. Однак потім почали вже робити перевірку, і всі зрозуміли, що ніяких не футболістів немає, це прикриття. Тому з точки зору реагування департаментом нелегальної міграції, протидії торгівлі людьми, такі люди були затримані, організатори, юристи, як співучасники. Тому тут треба теж, я думаю, розуміти, тому що є певні ризики, хто ж ці IT-спеціалісти,
яких, які йдуть по такій пільговій умові з точки зору розгляду. По суті, це основні моменти, які я хотів зауважити. Отже, сайт belarus.ukraine.com – це сайт, який розроблений Міністерством цифрових технологій для того, щоб спростити оформлення посвідок для IT-асоціацій спеціалістів. Квота поки що є 5 тисяч осіб, однак процедура квотування, наскільки мені відомо, буде знижена взагалі. Зараз йде такий тестовий режим, і ті топ-50 компаній, про які я сказав, яких ви можете побачити на сайті belarusukraine.com, виписані. І якщо ви, як юристи, фахівці, зв'яжете з відповідним відділом кадрів чи юридичним департаментом даної компанії з метою або працевлаштування даних громадян і ваших клієнтів, які є, або з метою взагалі отримання інформації, це є не проблема, і вони нададуть дійсно цю інформацію, як це вже відбувається на практиці. 41 тисяча білорусів, про яку я говорив, яка заїхала тільки за серпень, це підбиття підсумків було в вересні. Зараз на кінець серпня, я впевнений, на кінець вересня, я впевнений, ця цифра буде збільшена, це більше 100 тисяч осіб, і це, звісно, не тільки айтішники, це фахівці, які тут вже реєструють юридичні особи, і, по суті, тут перебувають хоча б по туристичній візі 90 днів. Однак, при першому ж контакті з ними, безумовно, наполягайте хоча б в перший місяць подачу документів до міграційної служби. І телефон в разі виникнення проблем саме з IT-фахівцями з точки зору правового їхнього статусу в Україні, якщо відбуваються проблеми з перетином кордону, це компетентний номер телефону 050-516-64-35. Це телефон, який дає можливість вирішити проблеми перетину кордону для фахівців. І телеграм-канал для IT-фахівців EasyJob, але він звучить, він правильно пишеться не Easy, а EasyJob. EASYJob. Одне слово. Телеграм-канал. Або на сайті dou.ua, де ви можете ознайомитись з реальними вакансіями, які є, дізнатися про них і доповісти, по суті, донести цю інформацію вашому клієнту, який шукає спосіб зачепитися на якусь роботу, щоб дійсно перейти на ці вакансії, де заробітна платня є $200-300, що ви знаєте, згідно нашому новому вже минулорічному чи позаминулорічному, вже збився з роками закону про міграцію, ця цінова планка піднята, ви знаєте, щодо отримання заробітної платні. Тому, по суті, це повністю відповідає даному закону. І якраз же Мінцифра підлаштовували під ці квоти саме такі заробітні платні. Тому коротко це все, що хотілося донести на даному семінарі. Якщо є питання, прошу зараз їх задавати. Зараз я зайду в чат, спробую. Так, ось я вже учасники. Ось є чат. Я думаю, зараз я скопіюю дані сайти, про які я говорив, щоб вам легше було їх знайти. І ви можете з ними ознайомитись і надати вашому відповідному клієнту для пошуку чи підлаштування під якийсь трудовий контракт, який потенційно може його зацікавити. Безумовно, ми будемо звертатися повторно стосовно отримання громадянства. І, до речі, громадяни Білорусі – одні з тих, хто мають прекрасні шанси, оскільки, ви знаєте, все-таки процедура отримання громадянства для громадян СНГ, зокрема, з точки зору володіння мовою, вона, з одного боку, для них легша, оскільки дехто з них – уродженець України і має навіть деякі табелі зі школи, які підтверджують знання української мови. Однак
закон чітко говорить про те, що потрібна відповідна атестована установа, ця комісія, про яку нам говорив пан Вітренко в своїй відповіді на лист. Але, вибачте, 2 роки для дедлайну, 2 роки документи на громадянство просто пропадають, гниють, вибачте, в департаменті міграції, громадянства, департамент громадянства Офісу Президента. Це нонсенс. Зараз, секундочку. На сайти скину, в законі про зайнятість немає вимог до мінімальної заробітної платні для IT-спеціаліста. Пояснюю. Є така міжнародна організація з питань, міжнародна організація оплати праці, IOL. Дана організація, вона знаходиться в Мінсоцполітики, в моїм попереднім місце роботи, де ми дуже постійно обговорювали подібні питання. Так от. Україна не ратифікувала, а Білорусь ратифікувала конвенцію щодо унормування оплат праці по більшості професій. Наприклад, не може IT-фахівець отримувати $200, і це буде підставою трудового контракту для того, щоб отримати посвідку на постійне проживання. Більше того, це навпаки є загрозою для нелегальної міграції або є відповідним ризиком трудової міграції з точки зору даної конвенції. Чому? Це застосовувалась дана конвенція, вона створена і ратифікована з метою дійсно утримання даних громадян до виїзду за кордон, не з метою залишення їх в Україну, а з метою їхнього захисту. Оскільки, наприклад, ось в Чернівецькій області 11 осіб тільки за листопад місяць подали документи в посередницькій компанії за кордон в працевлаштування в Молдавію республіку. І коли Міністерство соціальної політики почало аналізувати дані документи, виявилось, що заробітна платня 200 євро. І питання, як на таку заробітну платню дані громадянки в даному разі погодились. І виявилось, що це, по суті, була відповідна схема. Казали, що це буде де юре 200, а ви в конверті отримаєте набагато більше по приїзду. Однак це була чиста афіора з точки зору роботодавця там. Однак відповідальність несе не тільки роботодавець там, так званий, але і посередницька компанія, яка свого часу отримала ліцензію Міністерства соціальної політики, яке уповноважено було на видачу даних документів. Тому вимоги до мінімальної заробітної платні у законі про зайнятість населення немає. Однак є ризики з точки зору ратифікації, з точки зору конвенції про упорядкування умов праці, яку ратифікували білоруси, а українці ні. Що є і дана норма, встановлена Мінцифрою як 2300, була як рекомендацією для цих топ-50 компаній. Однак це повністю перший крок до ратифікації даної конвенції Міністерством соціальної політики, а враховуючи, що ці повноваження вже в Мінекономіки з лютого місяця, то вже в Мінекономіки. Так, є ризик неотримання дозволу на працевлаштування, вибачте. Абсолютно вірно. Більше того, ви ж не забувайте, що коли надається дозвіл на працевлаштування, робляться відповідні запити. І зараз, особливо в ситуації, коли Інтерпол, Служба безпеки проводить відповідну верифікацію кожної особи, а Республіка Білорусь і біженці, переселенці, просто громадяни, які хочуть тут, скажімо так, розвиватись в Україні і створювати бізнес, вони
відкрию вам секрет, проводять додаткову перевірку з точки зору їхнього політичного стану. Більше того, на прикордонній службі в Одесі було затримано буквально позавчора 5 осіб, які були громадянами Республіки Білорусь і говорили про бажання приїхати в Україну. Насправді це були громадяни Росії, які також мали ще паспорт Республіки Білорусь, і їхня мета була там зробити декілька диверсій в Одесі. І на протестах, які були по підтримці Білорусі. Тому, безумовно, ризики є неотримання дозволу, і для того, щоб їх мінімізувати, потрібно не просто зареєстрована товка вчорашнім чи позавчорашнім числом, а безумовно роботодавець, скажімо так, неформально роботодавець, який з репутацією, який наймає громадянина з Республіки Білорусь, не обов'язково навіть IT, як employee, тобто на заробітну платню, менше прискіпливо до нього відноситься, ніж до особи, яка тут реєструє компанію і займається, скажімо так, якоюсь консалтинговою діяльністю. До речі, слово «консалтинг» в реєстрації ТОВок зараз є найбільше в ризику з точки зору перевірки Служби безпеки. Ми буквально нещодавно говорили з компетентними органами на це питання, і слово «консалтинг» дуже часто використовується при реєстрації ТОВок в Україні, і, на жаль, це певне зловживання, і воно вже зразу підпадає, оскільки під якісь додаткові перевірки, і є ризик дійсно неотримання дозволу на працевлаштування. Це факт. Так. Так, Дмитро, є відповідно ризик на неотримання дозволу на працевлаштування. Це однозначно. Більше того, що свого часу, ще буквально півроку, коли з Держдепартаментом США, ще на моїй посаді в Мінсоцполітиці, я був відповідальний по протидії торгівлі людьми і нелегальної міграції в Україні. Є певні застереження по роботі з громадянами СНГ неофіційні, і це вказано в висновку, який ми подавали в Міністерство соціальної політики. Чому? Тому що Україна, на жаль, залишається в другій групі ризику світовій, яка ця група дає розуміння, як розвивається країна по тим вимогам, які організація ГРЕТА і ООН, відповідні організації, які займаються протидією нелегальній міграції, торгівлі людьми, виставляють кожній країні для виконання. Якщо ці норми і плани не виконані, Україна залишається на низькому рівні, і тому, коли ми дивуємося з вами, чому нас так перевіряють на прикордонній службі, знайте, що в будь-якій країні, знайте, що це не тому, що у нас паспорт не Євросоюзу і окреме віконце, бо для Євросоюзу окреме віконце, а тому, що Україна залишається в другій групі ризику з питань нелегальної міграції і торгівлі людьми. Більше того, Україна займає друге місце з точки зору ризиків торгівлі дітьми в Європі. Друге місце. Тому це жахливий показник. Я думаю, кожен з вас бачить, що за останні півроку дуже збільшилась кількість жебракування, знов продажів різних атрибутів на дорогах, біля цирку, Макдональдсів, і, на жаль, ніякої реакції немає. Не від Мінсоцполітики, але головне це питання реагування, це органи поліції. Тому це основне питання, яке це глобальне більше питання до рейтингу і чому таке відношення. Однак, знову ж таки,
практична сторона – це правовий статус цих громадян. Немає досі роз'яснення, хто такі IT-спеціалісти для розуміння Мінцифри і для розуміння... Ну, може, Мінцифра розуміє, хто такі IT-спеціалісти, а я не думаю, що там Тамара Іванова з міграційної служби розуміє, як вона буде відрізняти цей IT-спеціаліст, щоб йому зробити спрощений режим отримання посвідки, чи не є IT-спеціаліст. І, на мій погляд, це певний є корупційний ризик, який треба було внести в ту ж саму антикорупційну стратегію Кабінету міністрів, зокрема, міграційній службі і Мінцифри. Але, знову ж таки, є відповідальність тих працівників міграційної служби, що видають дані документи, верифікують їх. І я вам більше скажу, що за цей рік було тільки, ось було в квітні, і в серпні було засідання комісії Офісу Президента, яка надає громадянство України. Тільки два засідання за цей рік. Ви можете уявити, який список цих людей, які очікують. Я вже мовчу про ті два роки, про які нам сказало Міністерство освіти, з точки зору отримання цих сертифікатів про знання мови. Тобто, по суті, це неофіційна блокада отримання громадянства України на два роки. Але, я думаю, це досить такий політичний хід, по-іншому я не можу це трактувати, оскільки нема жодної юридичної підстави, оскільки що кожен громадянин України, я думаю, ви як адвокати, юристи, будете діяти в інтересах свого клієнта і будете звертатися в суди навіть в районі з точки зору не скільки довести наявність відповідних сертифікатів чи довести знання мови вашого клієнта, а шкода, яка завдана даному клієнту протягом ось цих двох років, про які йдеться в листі. Як людина проживає, за який рахунок. Вона ж не може тут бути довго по візі, вона не може тут бути більше, ніж 90 днів. А є наслідки, є якісь логістичні, сімейні витрати, є знаходження тут, це неможливість працевлаштуватись. І, по суті, держава сама собі створює шкоду, і це очевидно. І тому відповідні ризики до отримання позовів від кожного з цього громадянина є неізбіжними. От і все. Тому, на мій погляд, це велика помилка. Велика помилка. Я вибачаюсь, тільки побачив, підняв руку, прошу слова. Як тут вам надати слово? Що тут треба нажати? Натиснути Answer Live. Ану, давайте. Є. Спробуйте. Вікторія, якось можна включити нашого члена комітету 1234 Укрнет? Досить цікавий емейл. Ви чуєте? Так, в мене включився звук. Я чую. Ви мене вас. Чуєте? Так, я вас чую. Добрий день, шановний. Дякую за дуже змістовну розмову. У мене коротке таке запитання. Чи стикалися ви з такою проблемою стосовно... Ну, можете саме представитись, мене... я вибачаю, Ігор Балабан, адвокат, 1234, так. Так. Ігор Балабан, адвокат. Таке питання по тим же білорусам. Люди заїхали ще до карантину, отримали там приблизно в червні дозволи на працевлаштування. На працевлаштування, проблема, так. Да, але проблема, що ми не можемо подати по ним на тимчасову посвідку, тому що є казус такий відповідний. Для того, щоб подати на посвідку, треба виїхати, в'їхати після отримання дозволу на працевлаштування.
Але так, вони можуть виїхати, і нема жодних проблем, тому що, ну, продовжені сроки перебування до кінця карантину. Але назад їхні прикордонники не пускають, тому що кажуть, да, ви не будете оштрафовані, і немає проблем, але 90 днів ви перевищили, і ви можете в'їхати лише після того, як пройде там 4 місяці, і тоді тільки можете в'їхати. У вас такої проблеми не було? Бо в мене от декілька таких клієнтів є, які... Так. Ви чуєте мене? Алло. Да, я вас чую. Ага, все, нас одночасно чують, добре. Значить, пояснюю. У мене теж були такі ситуації, коли звертались відповідні колеги, і це були з Республіки Латвії, Литва була, і аналогічна була ситуація. Перше, якщо ви пам'ятаєте, коли почався ковід, ситуація, міграційна служба сказала, що ми після наших клопотань, звернень, ми дійсно вникнемо в цю ситуацію, але продовжимо на момент офіційного в Україні карантину. Ви знаєте, кожен місяць він продовжився на різні дати, але не більше. Але що для цього потрібно? Ви повинні проінформувати вже зараз, знаючи про те, що карантин продовжений, що ви вже затримаєтесь на той період. І коли я задавав питання, і ми це говорили на минулому вебінарі, а що являється інформуванням для вас? Це заява від уповноваженої особи або, відповідно, від самого іноземця в міграційну службу про те, що я такий-то буду, на жаль, змушений затриматись у зв'язку з ковідом, відсутністю рейсів, відсутністю можливості виїхати і так далі. І коли ви цю заяву показуєте на прикордонній службі з відповідною відміткою ДМС, вона є вам такою хорошою підставою для, як мінімум, діалогу. Чому як мінімум діалогу? Тому що в прикордонній службі існує 5 змін. Це майже кожен день нова зміна, яка працює в прикордонній службі. Більше того, вони всі є суб'єктивними, і в їхньому положенні чітко прописано, що на свій власний розсуд інспектор прикордонної служби дає дозвіл впускати чи не впускати. Давати штраф там 510 там, чи 900 гривень, чи розвертати людину на 180 днів. В моєму випадку, коли до мене звернувся один громадянин з Литви, було заборона в'їзду, він прилетів з Білорусі в Україну, до речі, хоча громадянин Литви. Громадяни Євросоюзу. І його прикордонна служба каже, так, у вас був ковід, у вас нема такої довідки, розвертайтесь і через 180 днів можете заїхати. Він каже, я вибачаюсь, в мене тут робота, я міжнародний експерт Євросоюзу тут і так далі. Ну, звичайно, ми змушені були втручатися відповідними листами, зверненнями. Це добре, що транзитна зона була 8 годин, і ми за 8 годин в оперативному режимі зуміли запустити цю людину, оскільки в нього, по-перше, відібрали незаконно паспорт і не зробили ні транзитний штамп, як Україна, ні просто в'їзд, і він сидів в транзитній зоні 8 годин. Оце була трагедія, тому що людина... Куди ви оце зверталися протягом цих 8 годин? Ну, в даному випадку це була Одеса, Одеська область, прикордонна служба, і ми вже відповідно через різні державні структури і різні організації робили звернення, і, ну, це досить відома була людина, і, бачите, все одно таке було трактування. Хоча жодних... Він просрочив перебування на 11 днів, хоча він повідомляв про те, що він через ковід не може бути... його випустили, але так само, як ви говорите по вашій ситуації, його назад не впустили і казали, від'їжджай назад найближчим рейсом. Тому тут тільки перепалка суб'єктивна і оця довідка, вона є важливою. Тому якщо зараз є час там звернутися і вам це дозволяє, то зверніться. Ну, або дякую за довідку, да. Ну, у мене було два кейси аналогічних. Так. Одна дівчина, вона дружина українця, теж перевищила, виїхала, її не хотіли пускати, але вона там просто лягла на прикордонній, на посту, лежала там десь 8 чи 10 годин, плакала там і вже
ну, начальник посту зжалився над нею і пропустив. Бачите, ще раз говорить про суб'єктивність абсолютно. Да, тому що якщо є чітко виконання протоколу їхнього, тут плач, не плач, якщо ти порушуєш, зараз хасідів не пункти часового розміщення іноземців для таких ситуацій, але ж його і не помістили, ну, жалились, да? Але, по суті, це суб'єктивне було рішення. От і все. Yeah. Тому в таких ситуаціях просто потрібно наперед знати, точніше, ви не знаєте, хто буде, в якому настрої із інспекторів прикордонних, і дуже часто вони виконують так звані показники, зокрема, з останнім часом це відбувається з Іраном. До речі, хочу вам сказати, що після ситуації з Боїнгом наш комітет досить активно спостерігав за ситуацією МЗС з точки зору передання чорних ящиків. І за неофіційними даними, Міністерство закордонних справ солідарне з канадцями та французами, які зуміли неофіційно, скажімо так, тимчасово призупинити видачу громадянам Ірану посвідок на 2 місяці. Це свого роду такий був політичний процес, який, до речі, дуже часто деякі країни дипломатично використовують з точки зору протестів від там якихось політичних подій, терактів чи якихось моментів. Ви знаєте, після 11 вересня в США дуже багато таких відповідних кроків робило по відношенню до арабського світу. В даному випадку канадці, французи і українці так зробили. Хоча, якщо канадці і французи це зробили систематично, то у нас так, Служба безпеки дала дозвіл, Інтерпол не дав. Тоді через місяць Інтерпол дав, Служба безпеки дала. І в нас виникла, на жаль, колізія, знову ж таки, в синхронізації діяльності правоохоронних органів. Тому або ми даємо, або ми не даємо. Іранцям майже не дають візи, це треба. Тому я думаю, ви всі останнім часом це відчули, можливо, по своїм клієнтам, оскільки дійсно немає відповідного дозволу і політичної волі на це, по зрозумілим причинам. Добре, дякую. Будь ласка. Колеги, в кого є ще які питання? У нас ще 5 хвилин залишилось відведеного. Знову ж кажу, для себе, з точки зору розуміння, я зараз скину вам ці сайти, зокрема Білорусь.Ukraine.com, де ви зможете подивитися і прочитати, по суті, для себе додаткові опції, куди і як можна працевлаштувати ваших потенційних клієнтів, щоб це було чітко, легально і, більше того, надійно. Тому що всі товки, які ви будете створювати з точки зору працевлаштування, зокрема для громадян Білорусі, повірте, вони під пристальним вниманням відповідних служб з точки зору протидії нелегальній міграції. І, зокрема, звертайте увагу на юридичні адреси, тому що вони дійсно повинні співпадати з фактичною адресою. І останнім часом департамент нелегальної міграції, міграційної служби саме на це звертає уваги і штрафує потім і відповідного власника офісу чи квартири, де людина прописана, однак її немає, вона не здійснює там діяльність. І такі рейди є, вони санкціоновані, спільно з Службою безпеки це відбувається, Департамент нелегальної міграції і Департамент Служби безпеки компетентний, їздять з рейдами, це відбувається раз на місяць, по ресторанам, по відповідним закладам, де вони зареєстровані, вони беруть вибірку за, наприклад, там, за квартал, і там чи за місяць, як останні часи це роблять, оскільки літо було досить активним. Тому звертайте увагу, тому що потім вам же ж клієнт скаже, що ж ви не попередили, що можна таку-то адресу. Звичайно, хтось із моїх юристів каже, клієнт не хотів платити за юридичну адресу, от тому ми так і зареєстрували. Але, знову ж таки, наслідки.
Тому зразу робіть все чітко, легально, щоб не було питань ні в клієнта, ні в міграційної служби, ні в Службу безпеки. Друзі, ну що, я думаю, будемо закінчувати. Я вам вдячний всім за час. І думаю, що будуть у нас певні, скажімо так, цікаві новинки з точки зору міграційного законодавства і якихось нових проєктів, якось, зокрема, ситуаційні проєкти з Білорусі. Безумовно, будемо інформувати і проводити семінари в нашому ковід-режимі, поки що по Zoom. Всім дякую і до нових зустрічей.